От Артучилища я сюди їхав ровно 35 минут. Для мене дуже важливо, щоб люди, з якими я спілкуюсь, відчували, що я щирий, відкритий для них. Танцюристи зараз, другий поверх художників у нас. Наш палац найкращий! Я дуже люблю після роботи сідати на байк і хоча б півгодини, годину десь поїхати, можливо, за міста і отримати таке якесь задоволення. Танцівник, зварювальник, пілот-гвинтокрило, байкер і навіть кравець. Про таких, як він, говорять золоті руки. Все, за що не береться, Сергій Маковецький виходить як найкраще. Бути першим звик на паркеті. Цікаво, що танцями юнак почав займатися після боротьби. Полярні за своєю природою захоплення переслідують нашого героя впродовж усього життя. І від цього воно стає лише яскравішим та змістовнішим. Десять тисяч квадратних метрів площі, дві будівлі і майже 200 гуртків. Сьогодні всі сили і знання Сергій Маковецький віддає роботі на посаді директора палацу для дітей та юнацтва. Пам'ятаєте, як вам запропонували очолити палац для дітей та юнацтва? Ви тоді уявляли, яке господарство отримаєте? Пам'ятаю, яке було господарство. Я розумів повністю, що треба буде багато дуже зробити роботи, щоб палац дійсно осяяв і діти, які його відвідують, були задоволені та їх батьки. На першому поверсі розминку проводять вихованці Пігмаліону, одного із найтитулованіших гуртків палацу. Розвиток дрібної моторики і творчої уяви. У майстерні художньої кераміки кипить робота. Діти власноруч створюють вироби з природного матеріалу – глини. Дні і місяці наполегливої праці і оригінальний хендмейд готовий. Двома поверхами вище – сучасний комп'ютерний клас. Бути медіаграмотними – вимога часу, а відставати від нього не в правилах керівництва палацу. Комфортні умови для розвитку дітей – основна мета. Сергій Маковецький пригадує, багато чого доводилось робити власними руками. І цим очільник будинку дитячої творчості хизуватися не любить. Це моя позиція. Я не можу чекати, коли колись, можливо, через 5-10 років дадуть якісь кошти. Якщо ми щось можемо зробити, то ми разом збираємось і це робимо. Ми робимо паркет, якщо потрібно, ми красимо. Щось реставруємо. Тобто дуже багато таких моментів, які зроблені руками наших працівників. Я щиро вдячний їм за це. Зрозуміло, що я працюю директором і роблю все, що від мене залежить, для того, щоб всі, хто відвідують наш заклад, були задоволені. Але я жива людина і зрозуміла, я так знаходжу час для того, щоб і десь покататись на байку, і десь грати музику. А для мене дуже важливо, щоб люди, з якими я спілкуюсь, відчували, що я щирий, відкритий для них. Відкритий і до світу, що оточує. Ще одна іпостась Сергія Маковецького, протилежна танцям – байкерство. І хоча зазвичай король доріг має брутальний вигляд, подходящие параметры. Мне нужна ваша одежда, ботинки и мотоцикл.
Сергій Маковицький – справжній джентльмен. Місце зустрічі – аеропорт. Саме тут робив перші спроби водити мотоцикл. В цьому направлінні двигався. Ну, я двигався, як черепаха, з мілкими передишками. Після того, як вийшло, улюбленої справи не полишає. У Європі байкерський рух набув популярності в 70-х, одночасно з рухом хіппі. Пізніше докотився і до пострадянських країн. Ваше особисте знайомство з мотоциклом відбулося у 2012 році. Що спонукало пересісти з 4 колес на 2? Набрид автомобіль? Автомобільний набрид, але це зовсім інший світ. І я торкався цього світу десь ще в далекому дитинстві, але, як завжди, не мав можливості придбати собі байк. У мого сусіда був байк, і він мене катав, мені дуже подобалось. І так сталося, що в 2011 році я почав шукати собі, підбирав десь рік. І в 12-му році вже їхав з Києва після фіналу Євро-2012. І мені зателефонували приятелі мої, сказали, що є такий байк, який я шукав. Ну, так і сталося. Я приїхав, подивився, закохався, сказав, це моє. На ньому їздить і досі. Причина, говорить, банальна, бо не любить змінювати гарні речі. А Кавасакі Вулкан об'ємом 900 кубів є саме такою річчю. Свого залізного друга на зустрічі з нами Сергій взяти не зміг, бо планова профілактика. Зізнається, плече підставив товариш. Давайте, мабуть, подивимось на наш байк, на чому сьогодні я приїхав. Мені допоміг мій друг Олександр, і сьогодні він дав мені свого коня. Можна спробувати? Так, да, акуратно, так. Да. Потихоньку. Ага. Да, так, подгазовуємо. Круто. Так. Да. А як його зупинити? З характером. А він працює це. А, такі завівся, холості вже, да? Обороти, тобто а. Такий в нього характер. Так. З кожного байка. Свій, свій, да? Звук, так. Це Yamaha Dragster об'ємом 750 кубічних сантиметрів. Виробник Японія. Такий класичний чопер. Досить популярна модель. І дуже багато байкерів її полюбляють. Це така класика. Це байк для егоїста, бо ми бачимо, що немає місця для пасажира, немає для ніг пасажира підставок. Тобто він зараз перероблений і зроблений для одного водія. Дуже гарні сумки, кофри, так називаються, для мандрівок. В них ми кладемо різний одяг, все, що нам необхідно. Тобто, ви бачите, що він стилізований, кермо зроблене теж для нього спеціально. Він має свій такий неповторний вигляд і, ну, мені подобається. Це теж такий стиль. А скільки він важить? Важить він десь 270 кілограмів. 21 вересня брав участь у визначній для байкерського руху події «Поїздці джентльменів». Ця течія, вона зараз дуже популярна у всьому світі, вона благодійна. Я знаю, що 29 вересня проходила в Америці, у Нью-Йорку, і десь близько 7 тисяч учасників було. Вони зібрали понад 4,5 мільйонів доларів на боротьбу з раком. Цей рух байкерський, він по умовам, там класичний байк повинен бути, класичний дрес, класичні манери. У смокінгу та з метеликом, жартує Сергій Маковицький, мабуть, і народився. Тож такі поїздки джентльменів йому до смаку. Як і пробувати у житті щось нове. Головне, аби це хобі робило тебе кращим.
Після 40 життя тільки починається, а після 150 км на годину стає по-справжньому цікавим. Швидкість вважаєте своєю такою, можливо, хворобою? Я не можу сказати, що я такий прихильник великої швидкості спортивних байків, але в мене досить потужності в моєму мотоциклі, щоб відкрутити, і якщо потрібно десь виповнити якийсь маневр своєчасно, або просто скинути стрес. Бо це все, це такий адреналін, який попадав в кров. Це все знімає якийсь стрес. Я дуже люблю після роботи сідати на байк і хоча б півгодини, годину десь поїхати, можливо, за міста і отримати таке якесь задоволення. Я вертаюсь додому вже в такому гарному настрої, спокійний, врівноважений, тобто всі проблеми уходять кудись. Хтось колекціонує сигари, хтось годинники або брендовий одяг, а ви вкладаєтесь у мотоцикл. Воно того варте? Мабуть, треба вклонитися цим японським виробникам, бо мені ще так не дуже треба вкладатись в свій байк, бо він працює і лише взимку я знімаю з нього живлення, відключаю, акумулятор знімаю, а навесні я ставлю акумулятор і тисну кнопку, і він їде. Тобто, своєчасне там обслуговування і поки що так все гаразд. Якщо їздити нормально, спокійно по місту, то він споживає 5-5,5 літрів. А якщо ти хочеш адреналіну, то ти можеш спалити і 7 літрів, десь 7,5 літрів пального. Косухи, бандани, шкіра. У байкерів досі особливий дрес-код, чи це вже не актуально? Байк це не тільки для тих, хто хоче одягнути косуху, є люди, які можуть вийти зовсім з іншим виглядом, луком і влітку. Я можу одягнути білу сорочку, у мене є такі байкерські, є бренди, які випускають одяг для байкерів. І біла сорочка, джинси світлі, тобто це як хто бажає, так і одягається. Питаємо у Сергія Маковецького, чи сприйняли б нас байкери за своїх? Лук відповідає повністю, бо є така течія. Байкери, які одягаються в стилі піратському, вони їздять з прапорами піратськими, тобто ви виглядаєте відповідно цьому стилю. Байк, сідаємо і вперед, їдемо.